Володимир Резник мешкає у будинку номер 6, що по вулиці Раєвського Шевченківського району Запоріжжя протягом усього життя. Каже, добре, хоч у приватному секторі зробили освітлення. З кожним роком дорога стає все гірше. Починаю визивати таксі. Таксі тільки узнають вулицю, все, ніхто ні сюди не хоче їхати. Починаю викликати таксі, водій тільки узнає вулицю, відмовляється сюди їхати. Швидка приїздить, коли комусь погано. Починають нам виказувати, ми до вас більше не приїдемо, бо по цій дорозі їздити неможливо. Цю вулицю, яку ви зараз бачите, трохи самі люди ладнають. Кому це під силу і по кишені. А після зливи тут пройти неможливо. Взагалі не можна, бо все змиває. Людина, яка там живе, іноді по дві вантажівки багнюк вивозить, бо його будинок може знести. За один рік у нас, ну, вверху на вулиці. За один рік у нас вгорі по цій вулиці, хоча вулиця тут повністю відсутня, я вважаю, дві пенсіонерки. Одна ногу зламала, друга руку. В один рік. Та, що ногу зламала, вона там біля повороту живе. Вона й досі з тростиною ходить. Машинами тут важко проїхати. Місцеві жителі кажуть, неодноразово зверталися зі скаргами до виконавчого комітету міськради, до Шевченківської райадміністрації, до департаменту житлово-комунального господарства міської ради тощо. Голова Шевченківської районної адміністрації Федір Майер повідомив Суспільному, що в найгіршому стані в районі сусідня вулиця Мирна. Завершується виготовлення проєктно-кошторисної документації по її ремонту. Вулицю Раєвського буде приведено до ладу при наявності фінансування, сказав Федір Майер. Вулицю, вона таким пожвавленим рухом, на ній розташовано 115 будинків, мешкає близько 300 чоловік. Цією дорогою люди йдуть до зупинки транспорту, до школи 64-ї, до школи 88-ї в Комунарському районі. Знаємо про її стан, негарний на сьогоднішній день, то так м'яко кажучи. Вулиця Раєвського, вона значиться у нас в обліковій карті як ґрунтова, тому ніякі ремонти там, якісь середні або ще якісь ремонти капітальні, згідно СНІПів і норм, і правил, вона не підлягає, вона підлягає тільки будуванню. Ну, в міськвиконкомі сьогодні на рівні депутатів міської ради і на нарадах вже декілька разів піднімались питання про опрацювання програми по ремонту доріг приватного сектору. Ми ждемо цієї програми, і якщо вона буде, ну, звичайно, ми розпочнемо роботи. Наразі жителі вулиці Раєвського бетонують ділянки дороги, принаймні біля своїх помешкань, власним коштом. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.